дорогі улюблені брати і сестри, ми збираємось в нашій катедрі, щоб сьогодні молитися і просити Бога про те, щоб ми, розпочинаючи також новенну перед урочистістю Святого Йосифа, щоб ми через молитву, через наше спілкування з Богом мали міцний духовний імунітет. Ця святиня, в якій ми збираємося, була і є такою духовним серцем нашого міста, міста Львова. Вона не була закрита навіть в радянські часи. Цей вірус радянський її не подолав. І вона буде завжди відкрита. Навіть якщо всі навкруги закриються, вона завжди буде відчинена, щоб тут було прославлене ім'я Боже, щоб тут зцілювалися і духовно, і фізично людські серця. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: «На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише кажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть». Слова, які сьогодні припадають на цей вівторок, на вечір, на літургію, яку сьогодні переживаємо з Євангелії від Матея, є досить такі міцні і вдаряють дуже конкретно в наші серця. Напевно, коли слухаємо ці слова, то може і почуваємо себе добре, бо вони досить конкретно є таким іспитом совісті для єпископа, для священника, для богопосвячених осіб, щоб ми те, що проголошуємо, те також і тим жили. Але спробуємо на це слово подивитися, так розібрати його так в контексті нашому і в контексті Слова Божого, яке Бог нам дає. Отже, кафедра Мойсея – це сідалище, це є символ закону. Закону, який, можна сказати, дуже конкретно є сконцентрований в 10 заповідях. Але якщо дослідно розібратися, що вважав Ісус, коли казав про сідалище Мойсея, про кафедру Мойсея, то йшлося про 613 різних правил, які мали на меті, щоб формувати життя віруючого юдея. Що він може, що він не може, що він має робити, коли він має очищуватися, коли він може з кимось розмовляти, як він повинен переживати суботу. Це, знаєте, це так, як сьогодні, коли розсилаються різні інформації там, про цей псевдовірус, бо я в нього не вірю, я вірю в Ісуса Христа. Це теж треба собі визнати, кого ми визнаємо. То теж там мити, тут не мити, там робити, тут скільки там стояти, від кого. Знаєте, така паніка, і людина навіть не знає, чи це зможе запам'ятати, що може робити. Знаєте, на краще взагалі закритись вдома і нікого не бачити, з ніким не зустрічатись, навіть по телефону не спілкуватися, бо також можна заразитися панікою. Тому тут якби тих 613 правил важко було запам'ятати. І тому дуже багато було в цьому такого трохи, знаєте, народного фольклору. Коли ці книжники і фарисеї використовували незнання людей для того, щоб здобувати собі такий штучний авторитет, щоб тими людьми можна було, тими, які їх слухали, маніпулювати. Тому і коли Ісус приходить, дуже конкретно говорить про те, що на сідалищі Мойсея посідали книжники і фарисеї. Що вони, все, що вони кажуть, робіть, але на них не дивіться. Брати і сестри, це слово є про мене, про кожного з нас. Бо чому так важливо, щоб ми зрозуміли якби сенс, якби найтонкішу думку цього слова? Люди, які слухали фарисеїв і книжники, вони слухали і не могли зрозуміти, де вони добре навчають, а де погано навчають, тому що вони не знали Божого права, не знали Божих законів. І тепер, якщо подивимося на наше середовище сьогодні, на нас, на моє серце,
чи ми знаємо Божі закони? Я вже не буду казати про якісь там 613 правил, чи ми знаємо Божі заповіді? Теоретично, може, знаємо, може би ми там собі перерахували, особливо діти, які ходять на катехезу, чи молодь, яка готується до якогось таїнства, чи таїнства миропомазання, то має це вже якось там вивчене. Але якщо іти логікою Біблії, що значить знати? Знати – це значить жити цим, за цими заповідями. І отже, тут появляється дуже таке глибоке питання. Чи я знаю Божі заповіді? Чи я знаю Божий закон? Тобто, чи я живу за Божим законом? Чи цей закон Божий, ці Божі заповіді є моєю конституцією? А може ні? Може я маю свою власну якусь конституцію, свої правила, якесь своє розпізнання? І це і робить те, що моє життя дуже часто десь відходить від Бога, чи не завжди я відчуваю себе на своєму місці, тобто не завжди себе відчуваю щасливим. Отже, що нам зробити, щоб наше життя дійсно було таким справжнім? Щоб наше життя дійсно було згідно з волею Бога, те, про що ми молимося в кожній молитві Отче наш, і всі одинаково. Чи римокатолицькі, чи греко-католицькі віруючі, чи православні, чи протестанти, ми всі промовляємо той самий зміст молитви Отче наш, в якій вимовляємо дуже конкретно, може не завжди свідомо. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А яка є воля Бога? Пророк Ісая сьогодні дуже конкретно каже: «Слухайте Слово Господнє». Перші слова. Слухайте Слово Господнє. Брати і сестри, це для нас дуже важливе сьогодні, щоб ми, живучи в цьому цілому такому неспокійному часі, часі тривоги, страху, паніки, щоб ми більше слухали Бога, ніж пропаганди цього світу. Щоб ми наші серця більше заповнювали присутністю Бога через слухання Слова Божого, ніж всім цим сміттям, яке сьогодні так розповсюджене в цьому світі, так легко нам якось до серця проникає. Почуйте вухами закон Бога нашого. Що є мовою Біблії нашими вухами? Отже, так складається, що Святе Писання, коли каже про слухання і про вуха, то має на увазі єдиний орган, який слухає, це є людське серце. Бо ми вухами багато чого слухаємо, знаєте, так як діти в школі. Одним вухом влітає, іншим вилітає. А коли Слово Боже потрапляє в серце, то ми вже це переживаємо, воно нас дотикає. Інколи навіть це болить, і добре, бо це значить, що ми ще живі, що ми ще реагуємо, що ми ще Слово Боже відчуваємо, що воно для нас не є тільки теорією, а є живим Словом Бога. Я відчуваю, що це Бог до мене промовляє, це Слово до мене скероване. І далі, обмийтесь, станьте чистими. Тут думаю, що не треба багато пояснень, про яке обмивання йдеться, не те, яке нам кажуть, там, щоб ми там що 5 хвилин мили руки, чи там скільки там зберігали відстані один від одного, чи там не приймали причастя, чи приймали так, чи там, не знаю, храми оминали 10-ї, чи масові якісь зібрання. Обмитись – це означає очистити своє серце від гріхів. Бо в духовному плані є тільки один, одна проказа, один бруд. Це є гріх. Обмийтесь, станьте чистими. Усуньте серед моїх очей нікчемність ваших помислів. Це дуже, знаєте, таке, так дуже глибоко потрапляє в наше серце, тому що ми всі маємо якісь помисли, якісь плани, якісь свої амбіції, мрії, які хочемо здійснити. Господь, маю враження, дуже часто з тих наших помислів
сміється. Бо це все може змінитись за буквально кілька годин чи кілька навіть хвилин. І тут важливо, щоб ми, як віруючі люди, слухаючи Бога, маючи чисте серце, розпізнавали Його волю, просили Його про світло Духа, про те, щоб Він був тим, який вказує нам, як жити, які рішення приймати, які далі кроки повинні бути в нашому житті. Брати і сестри, Слово Боже сьогоднішнє, Євангелія від Матея і з книги пророка Ісаї показує нам, що наше життя не може бути якесь, знаєте, піднесене. Наше життя не може бути, знаєте, таке дуже зовнішнє, поверхневе. Наше життя, справжнє життя, воно хоче бути глибоким, в якому є слухання Слова Божого, в якому є місце для Бога. А місце для Бога є тоді, коли немає гріха. А коли я слухаю Бога, коли я маю чисте серце, в мене натурально з'являється бажання служити. Не чекати, аж мені будуть служити, і спостерігати, і іншими керувати, але служити, почути іншого, подати руку іншому, бути підтримкою, бути допомогою. І це дуже міцно теж вдаряє в нас, бо ми сьогодні середовище дуже егоїстичне, егоцентричне, яке нас зосереджене на собі. І зараз, знаєте, власне, ця паніка, вона ще більше підсичує егоїзм, егоцентризм. До речі, це вже було видно в нашій країні. Не буду казати, яка місцевість, бо їм по сьогоднішній день соромно. Те, що було 3 тижні назад. Але це є правда про нас. Якби це було в нас, ми би так само себе повели. Не осуджую нікого, але так би само було. Тому і Бог нас сьогодні дуже конкретно взиває. Щоб ми, особливо в цей час Великого Посту, не марнували часу, тільки дуже конкретно взяли за себе, з Божою допомогою, почали жити Словом Божим, слухати Його, читати Його, приймати Його до серця, пішли і висповідались так по-справжньому. Може, комусь треба і посповідатися з цілого життя. Так конкретно називаючи, знаєте, не там кружляти, як чи яким чином пояснювати священнику, тільки конкретно називаючи гріх, який мене нищить, який мене робить залежним, який є каменем, через який я постійно потикаюся, не можу йти за Господом. І тоді ми будемо справжньою християнською спільнотою. Тертуліан пише в своїх таких роздумах, описуючи перші християнські спільноти, що основною рисою християнських спільнот було те, що вони любили один одному, що вони служили один одному, що в них була дуже велика відповідальність один за одного. Брати і сестри, коли будемо слухати, коли будемо без гріха, коли будемо з чистим серцем служити, як Господь нам служить, будемо спільнотою, яка буде давати свідоцтво, буде давати і буде видимим знаком Божої присутності тут в світі. Просимо Бога, щоб цей час Великого Посту і все те, що назовні відбувається, нам в цьому нашому наверненні допомогло. Амінь. Вітаю вас всіх на цій зустрічі. Вибачте за незручність, але як знаєте, як
учні казали до Ісуса, ми не сподівалися. Ні, тобто ми не сподівалися, що у вас буде аж так багато, але насправді радіємо. Тому і дуже швидко треба було прийняти рішення, як нам вийти з цієї ситуації. І бачите, Бог так покривав, що ми всі маємо місце. Вам не зимно, Ісусе, ні? Там мав бути тепло, чай, печення. Так, тепер буде без печення, без чая, буде свіжіше. Помовимось на початок і будемо вести зустріч. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, просимо Тебе, Духу Святий, зійди на нас, проникай наші серця. Дай нам, Господи, відкрити Твою волю, дай нам особливо в цей важкий час, час страху, неспокою, не боятися, а Тобі довіряти. Господи, будь нашим світлом і завжди веди нас шляхом спасіння, бо Ти живеш і царуєш на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Пресвята Богородице, Діво ласкава, святий Йоанне Павле II, провидіння Боже, веди нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отже, на самом початку хочу подякувати молоді з духовної величі Львова, тут, власне, є їхній стенд, бо це вони розпізнали, щоб така зустріч була, і щоб мала місце. Ми шукали довго, де би вона могла бути, які місця, але потім мені якось так прийшло на молитві, що катедра, вона завжди була такою, таким осередком життя. Навіть за радянських часів, коли все позакривали, що можна було, катедра була діюча. І завжди тут всі приходили. І римокатолики, і греко-католики, і православні, і навіть протестанти мали своє місце, щоб тут молитися. І хто розмовляв на польській, хто розмовляв українською чи російською мовою, тут всі себе почували як вдома. І так буде. Катедра є домом і є серцем Львова. І недаром вона тут збудована. Божений Яків, який тут на табернаклю охороняє Ісуса, він вибрав це місце, і це, власне, це місце, де ми сидимо тут, в цій центральній, це якщо він будував, так що воно вже має більше 600 років, і думаю, що Бог знав, що робить. Кохана молоде, яка мета нашої зустрічі? Тобто зараз буде конференція, може, яку ви вже теж і чули, бо я вже пару разів десь її говорив, але мета зустрічі така, щоб ми, як віруючі люди, слухаючи все те, що світ нам сьогодні пропонує, цю паніку, яку сіє, цей страх, щоб ми насамперед в Бозі шукали відповідей на питання, що нам робити, як правильно поступати, які кроки робити, щоб не дати себе втягнути в якийсь такий, знаєте, дуже-дуже великий механізм страху, який сьогодні оволодів світом. На жаль, але це правда. Цей механізм дуже сильно вплинув на світ, і це тільки початок. Не хочу вас лякати, але це тільки початок того, що заплановане. А це заплановане, це не є випадок, чи там якась, знаєте, ситуація. Тільки це все є люди, які над цим працюють, які це обробляють, які знають, де, як, коли, щоб так, таким чином вести паніку взагалі в світові. Тому нам треба слухати більше Бога, ніж людей. Це однозначно. Тому ця конференція має таку мету, що ми слухали Бога. Конференція буде про вдову Сарепти Сидонської. Тому і тут якби на початку послухаємо слово, потім я зроблю маленькі коментарі, а потім буде час на якісь питання ваші, свідоцтво, чи якісь, може, доповнення, так що можна буде теж це все разом якось, щоб ми тут одне одного обогачували. Отже, послухаємо слово з першої книги царів, 17 розділ.
Тоді надійшло до нього таке слово Господнє: «Встань, іди в Сарепту Сидонську і перебувай там. Я повелів там удовиці, щоб давала тобі їсти». Устав він та й подався в Сарепту, прийшов до воріт міста, аж ось удовиця збирає дрова. Покликав він її і каже: «Дай мені, будь ласка, трохи води з глечика напитись». Як же вона йшла по воду, крикнув услід і каже: «Принеси мені, будь ласка, і шматок хліба». Вона ж каже: «Так певно, як живе Господь Бог твій, нема в мене нічого печеного, тільки пригорща муки в посудині та трошки олії у глечику. Оце назбираю трохи дров та, повернувшись, приготую, що маю собі та синові, а там з'їмо і помремо». Ілля ж їй: «Не журись, іди і зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди, собі ж синові приготуєш опісля. Так, бо говорить Господь Бог Ізраїля, посуд з мукою не опорожниться, глечик з олією не опустіє аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю». Пішла вона і зробила, як сказав їй Ілля, і їла вона, він і її син довго. Посуд з мукою не опорожнювався, глечик з олією не вичерпувався, за словом, що Господь сказав через Ілью. Після цього занедужав син цієї жінки, що їй була господа. І недуга його була така важка, що зостався без віддиху. І каже вона до Ілії: «Що мені чинити з тобою, чоловіче Боже? Ти прийшов до мене на те, щоб нагадати мої гріхи та навести смерть на мого сина». А він сказав до неї: «Дай мені сюди трохи, дай мені сюди свого сина». І взяв у неї дзвона, поніс його на гору в світлицю, де мешкав, та й поклав його на своєї постелі. Тоді візвав Господа словами: «Господи Боже мій, невже ж ти хочеш заподіяти таке зло вдовиці, де я гостював, щоб нанести смерть на її сина?» І простягся тричі над хлопчиком і звав до Господа словами: «Господи Боже мій, вчини так, благаю, щоб душа цього хлопчика повернулась до нього». Почув Господь голос Ілії, і духа хлопцевого повернув до нього, і він ожив. Узяв Ілля хлопця, зніс його зі світлиці вниз у хату, та й передав матері, кажучи: «Дивися, син твій живий». Жінка ж сказала Іллі: «Тепер я знаю, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх – правда». Занім перейдемо до розважання цього слова, хочу так би роз'яснити трошечки контекст, який є в цій території. Отже, ця територія, куди прибуває ця Сарепта Сидонська, куди прибуває пророк Ілля, ця територія була вже 3 роки в дуже великій посуці. Не було води, дощів. В Святому Писанні присутність води, дощ, все, що асоціюється з водою, це є образ життя. Тобто 3 роки цей народ відчував брак Божого благословіння. Тобто Бог завжди дає благословіння, і з цього благословення появляється життя. І це є дуже такий, знаєте, важливий елемент, який варто собі усвідомити, навіть коли цей пророк просить вдовицю: «Дай мені води». Там цієї води реально бракувало. Нам це може важко собі усвідомити чи зрозуміти, бо ми живемо в чудовій країні, в якій багато зелені, річок, ліси і все, знаєте, в нас це нормальність. Але знаєте, навіть що було від... Пам'ятаю, такі були часи, коли воду включали по годинах. Пам'ятаєте це чи ні? Треба було собі набрати, бо як не набрав, ну, то ти вже без води. Але навіть коли інколи буває так, слава Богу, що зараз вода є, хіба що хтось ще немає, але в більшості, напевно, вже таких проблем в нас немає. Але навіть коли влітку, коли, наприклад, маємо ніби літо таке, знаєте, не дуже сухе, але бракує дощу,
то вже ми маємо проблему. Наприклад, цієї зими в нас не було зими, в нас була осінь, яка плавно переходить в весну, не було снігу, і теж вже є питання, яким буде це літо, чи нам вистачить тих запасів води, які ми маємо. А це все життя, це є життя, яке ми потребуємо. Отже, тепер переходимо до вдовиці. Чому ця вдовиця є для нас таким важливим персонажем, особливо в контексті цього, що ми зараз переживаємо? Ця вдовиця знаходиться поза містом, збирає дрова, щоб приготувати останнє, не знаю, вечерю для себе і свого сина і померти. Це перебування поза містом, тобто поза середовищем людським, воно говорить про якесь таке відкинення, тобто вона переживає самотність. Знаєте, це є дуже близьке нам сьогодні. Ми сьогодні дуже часто переживаємо таку самотність, таку безрадність. От, наприклад, появилась перша новина. Не хочу про цей вірус говорити, але так, появилась перша новина про цей вірус, ну і відразу паніка. Ну ми всі знаємо реальність, яка є. Ми не є готові, щоб захистити себе. Так реально, не хочу вас лякати, а в нас немає нічого. То там, знаєте, там всі ці країни європейські, там щось роблять, якісь там різні. Нас навіть немає обладнання, яке би могло швидко здіагнозувати, чи це то, чи це не то. Нам треба дуже багато часу, щоб зробити ці всі різні аналізи, які би підтвердили, чи він є, чи його немає. Але ми маємо, знаєте, атут дуже міцний, ми маємо духовне життя. Ми маємо можливість боротися з тим страхом, панікою, власне, духовним життям. І це є важливий такий момент, знаєте, щоб ми себе не відчували, або навіть якщо відчуваємо такими, якби поза, знаєте, кинутими, непотрібними. Ну, бо така правда, знаєте, думаєте, що там хтось переживає, десь там в Євросоюзі, що буде з Україною, ніхто не переживає. Вони за себе переживають. Якщо буде цей, то позакривають кордони, і ми будемо як за старих, нещасних радянських часів, будемо самі на себе, робіть собі, що хочете, тільки до нас не приїжджайте, щоб нас тут не заражати. І вона, ця вдовиця, не має, щоб хтось її захистив. В Ізраїлі була така ментальність, якщо жінка була заміжньою, то вона мала все те, що має її чоловік. Але якщо, не дай Боже, помирав її чоловік, то вона залишалась без нічого. Тобто все, що вони навіть разом набули, разом запрацювали, це все забирала її, його рідня. Прийшов брат, там тещ, чи як там сказати, і, знаєте, все спакувала, бо її виставили за двері, сказали: вам дякуємо, ви вже не наша рідня. І вона залишалась без жодного забезпечення. Цікава річ, знаєте, що жінки з Близького Сходу дуже часто носять на собі дуже багато прикрас. Може помітити, що там мають якісь там різні якісь цепочки, якісь кольця. І так навіть часом хтось може подумати, що в них немає смаку вдягатися, що вони так багато на себе надягають. А це ще є десь там глибоко в ментальності. На випадок, якби щось сталося з чоловіком, в неї залишається тільки те, що є на ній. Тобто все, що вона має з собою, це її забезпечення. Тому вона й носить це все. Все, що має, надягає, знаєте, бо навіть якщо воно для неї куплене, або воно залишилось в домі, а чоловік помер, все пропало. Це вже не її. Тому і тут якби логіка дуже така, ну, дуже для нас, може, незрозуміла, але цікава. Ця вдовиця збирає дрова. Оріген пояснює, що це збирання дров, воно може також означати, знаєте, таку дерев'яну
побожність. На чому полягає дерев'яна побожність? Це в нас дуже розповсюджене. Знаєте, ми всі, наприклад, у Львові, ми всі є віруючі, всі. Тут на пальцях можна порахувати, що ви були невіруючі. Але якщо так добре придивитися цій нашій релігійності, то дуже багато появиться питань, чи насправді ми віримо в Бога. Або яким є цей Бог, в якого ми віримо. І це є така дерев'яна побожність, що ми, якщо нас хтось запитає на вулиці, чи ти віруєш, чи ти християнин? Так, я вірую, чи я християнин. А потім запитає, а от скажіть, будь ласка, 10 Божих заповідей. Ну і відразу починаємо, що хтось має волосся, його делікатно чухати, бо маємо проблему з тим, щоб ці заповіді сказати. Або якусь молитву. Знаєте, я колись як був на Сході, приїхав до солдатів і треба було молитися, бо була дуже велика загроза. І думаю, молитву «Отче наш» точно всі знають. Кажу, давайте помолимось молитвою «Отче наш». І я помилився. Було багато, які молитви «Отче наш» не знали. Але коли я питав, всі були віруючі. Але це така реальність. Я нікого не осуджую, а просто кажу про реальність. Тому ця дерев'яна побожність, вона полягає на тому, що ми віримо, вважаємо себе віруючими. Але ми насправді не маємо таких глибоких відносин з Богом. До тих відносин не раз дійдемо. Ми маємо таке дуже поверхневе якесь представлення Бога, поверхневу якусь уяву, поверхневий контакт з Богом. І це не дає нам якби такої повної духовної якоїсь такого життя. Коли пророк підходить і бачить, що ця жінка бідна, беззахисна, поза містом, з тими дровами, чи з тими, так кажучи по-нашому, по-галицьки, з тими патиками на руці, з думкою, що приготує цей останній там коржик і з'їсть, і помре, перспектива смерті, не життя, знаєте, то тоді він підходить і каже до неї, дай мені води. Тепер уявіть собі, так варто Біблію собі уявляти, бо це допомагає нам в нашому духовному розвитку. Уявіть собі, ви йдете і сидить людина, яка просить милостині. Вона потребуюча, хоче їсти. І ви підходите до неї, маєте їй допомогти, ви є пророком. І замість їй кинути, щось дати, чи піти купити хліб і дати їй поїсти, то ви кажете, дай мені води напитися. Це цікавий, знаєте, якби такий знак. І отже тепер, йдемо до нашої ситуації. Ця вдовиця – це ми. Ця вдовиця – це духовний стан сьогодні нашої країни. Ми є беззахисні, нас ніхто не захищає. Ми насправді нікому не потрібні. Як би там не декларували, розказували, знаєте, такий протокол дипломатичний, що треба гарно сказати. Але досвід показує, що ми нікому не потрібні. Ми є дешевою робочою силою. Ми є людьми другого сорту. Я не хочу казати третього, четвертого, щоб нас так вже не принижувати, але залишимось на цьому другому, щоб мати якусь цей. І ми є так насправді, знаєте, якби приречені самі на себе, тобто перспектива смерті. І тепер, маючи цю свідомість, правду про нас, ми би, знаєте, як потребуючі, ми би очікували, щоб нам хтось допоміг, хтось щось дав, щоб нас хтось захистив, щоб хтось за нами заступився. А Бог приходить і каже нам сьогодні через пророка Іллю до нас, дайте мені води, дайте мені життя. Цікаве прохання, цікаве слово. Що це означає? Орген пояснює, що це прохання Іллі, воно нав'язує до таїнства хрещення.
яке всі ми маємо, всі ми є охрещені як християни в ім'я Пресвятої Трійці. І більшість з нас, напевно, була хрещена в дитячому віці, ми його не пам'ятаємо, тільки наші батьки і хресні за нас заступилися, за нас це зробили. А може хтось і досвідчив його в віці вже такому свідомому. Але дуже важливо, щоб ми собі сьогодні усвідомили, що таїнство хрещення нам дає дуже великі привілегії, якими ми взагалі не користуємося. Це знаєте, як виглядає? Так образно. Тобто ви є мільйонерами, ви маєте мільйони на рахунках, а ходите в порваних штанах, в порваних чоботах і стоїте і кажете, дайте мені, будь ласка, на хліб або там, на життя. А ви маєте мільйони. Власне, це і є те, що Бог нам сьогодні відкриває. Тобто, коли ти є охрещений, ти можеш безпосередньо звертатися до Бога. Якщо ти віруєш, то віра твоя чинить чуда. Якщо ти віруєш, якщо ти не є набожний, тобто твоя побожність не є дерев'яною, але є справжньою. Тобто ти маєш відносини з Богом, ти з ним спілкуєшся, ти навіть з ним можеш посваритися, але ти знаєш, що це є особа, яка тебе чує, яка на тебе реагує, яка тобі відповідає. Якщо ти віруєш, ти маєш безпосередній контакт з Богом. І таїнство хрещення дає нам неймовірні привілеї. А ми чомусь ними не користуємося. Знаєте, ми цілий час ходимо такі прибиті. Навіть те, що ми так легко, знаєте, даємо себе впровадити в страх, в паніку, це доказ. Знаєте, по чому видно, чому ми не користуємося тими дарами, які випливають з таїнства хрещення? Тепер подумайте, якби ви були багатими людьми, я вже не буду казати про мільйони, щоб нікого не дразнити, але якби ви були багатими людьми, то ви би сумували, сиділи би так і думали, що я маю робити? Як я маю оплатити ці рахунки? Знову за газ прийшло там кілька тисяч. Знову за електрику невідомо за що порахували. Воду теплу, а її нема навіть, вона літня, а за неї такі рахунки йдуть. Але ви маєте мільйони. Коли ви є багаті, вибачте за ці мільйони, коли ви є багаті, то ви радієте життя. Ви не думаєте про те, що там ви навіть би тих рахунків не помічали, тому що вони вам під силу, щоб їх пооплачувати. І щоб інші допомагали, була б радість ділитися. А оскільки ми не користуємося тими дарами, ми не цінуємо, навіть може не є свідомі того, що дає нам таїнство хрещення, то наше християнство є дуже таке сумне сьогодні, прибите. Таке з обов'язку, інколи навіть з примусу. Я йду до церкви, ну бо мушу. Треба би було піти посповідатися. Ну треба би було, ну не? Бо треба, ну бо обов'язок. Тобто немає в нас, знаєте, такої радості, немає, Боже, то я твоя дитина, я беру участь в твоєму спадкоємстві. Я можу користуватися всіма благами, які ти мені даєш. Тільки тут тільки є потрібна віра. І тепер, якщо людина віруюча переживає будь-яке випробування, вона зовсім по-іншому це випробування переживає. В Кременчуці, коли я працював з братами і сестрами, ми ходили до туберкульозної лікарні в Соснівці. І там на першому поверсі були дуже важко хворі, другий це був такий середній клас, і третій це вже були такі, які могли там собі виходити чи навіть не їхати додому, вони не були такі. Але цей перший поверх навіть, ну, добре би було, щоб не виїжджав, тому що вони завжди могли когось заразити чи бути небезпечними для середовища. І там було дуже багато людей, які навіть не були охрещені, навіть не мали жодного контакту. І коли ми ходили, палата від палати, з ними спілкувалися, з ними молилися, їх слухали, вони важко хворі,
де лікарі вже ну, там, по днях порахували, скільки там залишилося жити, вони жили навіть місяцями. І колись один лікар мене покликав на коридорі і каже мені так в куточку тихенько, каже, як ви це робите? Я кажу, що пане докторе? Ну що вони вже не повинні жити, а вони ще живуть. Я кажу, це не ми, просто вони повірили. Тобто, коли людина важко хвора повірила, в неї появилось бажання жити. Організм вже каже, вже досить, я вже хочу відпочивати, а дух розпирає, і людина не помирає. І вона починає, знаєте, ну, дійсно жити такою повнотою життя. А навіть як помирає, то з посмішкою, знаєте, тому що це є якби зовсім інший вимір вже тоді життя. Це є те, що Бог сьогодні нам хоче показати, щоб ми, як віруючі люди, не боялися, щоб ми, коли є будь-яка загроза, не ховалися від Бога, тільки навпаки до Нього йшли. Щоб ми, коли відчуваємо себе невпевненими, не знаємо, кому вірити, не знаємо, де є правда, щоб ми тоді, власне, ще більше зверталися до Бога, ще більше мали час для Нього, щоб ми тоді, навіть, знаєте, коли бачимо, що сіє в нас паніку чи страх, треба це відкинути, а шукати те, що дає тобі мир. А що тобі дасть мир? Сядь, помолися. Сядь, відкрий Біблію, почитай Біблію. Сядь з родиною і тішся родиною. Помолися разом з ними, послухай їх. Будь з ними, присвять їм свій час. Будь для них. А нам часу цього бракує, бо ми тут, там, ми це мусимо зробити, там написати. Тут щось, десь брати участь в якихось там віртуальних спілкуваннях. Бог хоче нам відкрити, брати і сестри, на ново дар таїнства хрещення. І тут є дуже важлива особиста ініціатива. Тобто, зараз Бог нам дуже конкретно говорить, дайте мені води. Тобто, придивіться своєму таїнству хрещення. Подивися на свою історію життя. Подивися, як я тебе провадив, говорить Господь, протягом цілого твого життя. Подивися, які знаки тебе супроводжували в твоєму житті, і як конкретно я відповідав на твої прохання і на те все, про що ти мене просив, як конкретно. І це все можна собі дуже легко прослідкувати, тільки потрібне бажання і тиша. Коли ця вдовиця йде по цю воду, а пам'ятаємо, що там була посуха, з тою водою теж там була проблема, цей пророк Ілля кричить за нею, і каже, там мені ще коржика, будь ласка, принеси. А знаємо, що в неї там було такі трошечки муки цієї олії. Тобто вона сама не мала чим накормити свою дитину. І тут, в цій вдовиці, знаєте, вже якби зривається цей спокій, чи ця втома, яка в ній була, і вона каже, як знає Бог Ізраїля, нема в мене нічого печеного. Знаєте, це якщо парафразувати і сказати так сучасною світською мовою, відчіпися від мене, ради Бога, відчіпися від мене до цього пророка. А він каже, ні, принеси мені коржика, принеси мені спечений хліб. Оріген пояснює, що це прохання, яке Ілля говорить, чи з яким звертається до вдовиці, це є дуже конкретна вказівка на Євхаристію. Подивіться, що цікаве, коли знову з'явилася ця інформація про цей паралізуючий вірус, і в контексті нашої церкви, ну то перша якби вказівка, щоб разом не збиратися. От, як навіть разом потрібно було, щоб ми кожен метр від одного відметрив. Так що, ну катедри нам бракне зараз навіть при цій нашій кількості. А ми ще хотіли в тому залі сидіти. Представляєте, ми взагалі не по всі правила по це. Не приймати святого причастя. Не приймати. Ну, бо це є
перший підставовий спосіб заразитися. А навіть якщо приймати, то на руку. Тепер собі так раціонально подумаємо. Коли я йду до катедри, як віруючий католик, чи йду, я по дорозі дотикаю поручні, здоровою з людьми, приходжу, ну і є я на службі. Тобто я все, що по дорозі було, там подотикав, хотів, не хотів, в магазині був, там десь, там в транспорті прийшов. Що на цих руках я маю, тільки Бог знає. І тепер не можна приймати причастя. І я приходжу і дають мені причастя на руку. Це причастя кладеться на руку, воно збирає все те, що я позбирав. І я його споживаю. Тут дуже конкретно пророк говорить: дай мені хліба. Тут дуже конкретно, щоб ми зрозуміли, що порятунком в такій ситуації є те, щоб ми не відмовлялися від Євхаристії, а навпаки, з чистим серцем її приймали. І навіть, знаєте, щоб втриматись в такому доброму духовному розвитку, я вам раджу, кожного дня на Євхаристію. А ще найкраще, кожного дня, хто має десь близько храм, півгодини адорації. Лікує все. Страх, паніку, всі темряви розганяє. Це цікаво, знаєте, коли це колись розказував в одній з країн, де працюють сестри матері Терези, де мали дуже багато тих бездомних, і не вистачало їм часу, щоб всім служити, а сестри матері Терези мають такі практики, що вони не користуються там пральками, там прасками, тільки все роблять вручну. Ну і коли приїхала відвідати їх мати Тереза з візитацією, ну і розмовляє з сестрами, то сестри кажуть, що тих бідних є так багато, що вони не встигають. А в їхній конституції є так, що крім щоденної Євхаристії, в них щоденно повинна бути годинна адорація. Тобто, що б там не відбувалося, година адорації мусить бути. Ну і сестри так матері Терези натикають, що може би ми трохи цю адорацію скоротили, або якось перенесли, або щось змінили. Ну і ця мати Тереза вислухала, ну і поїхала, щоб це якось собі передумати, промолити. Ну і приходить лист від мати Терези, цим сестрам відповідь, що після вислухання вашого прохання, після того всього, що ви мені сказали, я приймаю рішення, як ваша настоятельниця і засновниця, що вам потрібна ще година додаткова адорації. І сестри від цього моменту, як впровадили ще година адорації, все встигали, на все мали час і мали силу. Цікаве явище. Чому це так важливе, знаєте? Тому що ми потребуємо сьогодні відродження свідомості, чим є Євхаристія. Ми, знаєте, так трошечки якби цю Євхаристію зіпхнули, причастя, знаєте, о, там, причастився, там, знаєте, так якби, знаєте, так часом десь ходиш додому, там, хапанув коржика, перекусив і пішов, ну, ніби не поїв, але, ну, наситився, тобто там вже в шлунку не буркотить. Трошечки в духовному плані так виглядає сьогодні наше приймання причастя. Нам сьогодні треба якби собі усвідомити, що Бог настільки любить мене, грішника, не дивлячись на мене, на мою всю історію, на все те, що в моєму житті було, настільки себе принижує Бог, що Він дається мені, що я можу його прийняти не тільки духовно, але теж і фізично, буквально. Я його можу прийняти, і він мене зцілює. Причастя зцілює. Причастя має силу зціляючу від гріхів, від хвороб, від всього. Тільки чи я в це вірю? Чи для мене причастя не залишається надалі таким коржиком, якого я хапанув і побіг, щоб там
не, щоб совість була спокійна, щоб совість не воділа. І коли ця вдовиця послухала пророка Іллю, їй не бракувало ні їжі, і вона кормила цього пророка, і вона, і її дитина мали вдосталь їжі. І тепер вас запевнюю, якщо ви послухаєте сьогодні не мене, а ви Бога через мене, кажу вам як єпископ католицької церкви, тобто більшого авторитету вже немає. Якщо ви відродите в собі свідомість таїнства хрещення, повірите в те, що ви є Божими дітьми, що цей Отець Небесний дійсно про вас пам'ятає, він не Євросоюз, він не дивиться на вас як на рабів, як на дешеву робочу силу чи на якийсь там третій чи другий гатунок людей. Він вас не покине, тому що ви йому не вигідні, чи в політичних дебатах, чи тих різних тих базарних політичних тих транзакціях вас продасть. Він безмежно любить тебе. Тільки ти звернися до нього. Скажи: «Отче, татусю, я в потребі. Я не можу жити. Я наляканий. Я боюся. Я не знаю, що маю робити. Як маю захистити себе, свою сім'ю?» Скажи це цілим серцем. Якщо ти наповнюєш своє серце Євхаристію, тобто очищуєш його від гріхів, щоб там нічого не мішало, щоб воно було чисте, готове прийняти Ісуса в причасті, якщо ти маєш час на особисту молитву, маєш час на Слово Боже, якщо ти маєш час, щоб бути на Євхаристії, тобі нічого не загрожує. Ніхто і ніщо не знищить тебе. Ти є в найліпших руках, в обіймах Небесного Отця. І ти нічого не будеш боятися. Навіть як всі будуть бігти, втікати, ти будеш йти впевнено, тому що ти відчуєш присутність і любов Бога. А цієї присутності і любові ми так потребуємо. Ми за нею так сумуємо. Ми не є нормальні, тому що нам бракує цієї любові Бога. Відчути її, пережити. Тому ми не є собою до кінця. Ми є несповнені, тому що ми маємо постійно це прагнення, знаєте, цей голод, який є не заспокоєний. Любові Бога. Відчути Його любов, Його присутність. Це є ці кроки, які треба зробити. Кожен має зробити їх сам, добровільно, без примусу, без якогось там, знаєте, такого набожного якогось стереотипу. Тільки з відкритим, щирим, глибоким серцем. Але так вони собі жили і занедужав син цієї вдовиці. Так сильно занедужав, що втратив віддих, втратив духа. Брати і сестри, всі ми отримали в таїнстві миропомазання Духа Святого, П'ятидесятницю. Чи хтось отримав в східньому обряді при хрещенні, чи в латинському обряді, коли дозріває до віку такого вже юнацького тоді, через руки єпископа. Цікаве явище, що ми отримуємо це таїнство, третє таїнство християнського втаємничення, тобто хрещення, миропомазання, Євхаристія, це є таїнство християнського втаємничення. Тобто, коли ми, знаєте, якби входимо в таємну Бога, знаєте, це так, як ви там сидите зараз тут, а в християнське втаємничення полягає там, що ви собі заходите тут на вівтар, можете так зблизька на Бога подивитися. Тобто, бути, знаєте, так дуже близько до Нього. Тобто ми це маємо. Але воно в нас не діє. Якщо подивимось, згідно з діянням апостолів, коли вони отримали під час П'ятидесятниці Святого Духа, а вони були дуже залякані, боялися за своє життя перед тим, поховалися, двері позакривали. А коли отримали дари Святого Духа, то вони пішли на цілий світ і нічого не боялися. А ми отримуємо дари Святого Духа і залишаємося такими, як були. Пасивними, трошечки наляканими, трошечки байдужими,
такими, знаєте, так якби можна сказати, нічого крім обряду в моєму житті не змінилося. Чому? Може тому, що таїнство не діє, бо прийняте без віри. А може це є, знаєте, як цукерка, яку Бог дав, щоб ми нею користувалися, а ми її тримаємо і не знаємо, що з нею зробити. А може прийшов час, щоб її розпакувати і скуштувати, і сказати, Боже, як це прекрасно, коли я можу проголошувати, давати свідоцтво про свою віру, говорити про те, що ти робиш в моєму житті, як ти мене змінюєш, як ти мене ведеш в це життя. Це є цікаве, знаєте, бо це таїнство миропомазання вимагає вже певної зрілості, відваги, щоб вийти і, знаєте, з відвагою казати, я християнин, я католик, я православний, я цього не стидаюсь, я свою віру знаю, бо я в цій вірі міцно, як стою, як на міцному фундаменті. Це дитя занедужувало, втратило духа. Чи це не є правда про нас, що ми, християни України, втратили духа? Що ми сьогодні більше дбаємо, це кажу тепер про нас, духовенство, про структури, про якісь там формальності, а вже на останньому місці десь залишаємо це питання важливе духовного зросту. Брати і сестри, це дуже важливо, щоб в нас появилось прагнення такого глибокого духовного життя. Щоб я відчув, що в мені є це духовне життя. Це не є якась ілюзія, абстракція, тільки це реальність, тобто мого багатства, моєї особи. Коли людина має духовне життя, вона сіяє, знаєте, як ми